Пенсіонерка Галина з Минькови-Дунаєвецького району, як і решта літніх людей України, отримала уже підвищену пенсію. Наскільки вона підвищилася, жінка не каже, а попередня її становила 1460. На що вистачало тодішньої пенсії і на що вистачає теперішньої, 62-річна пенсіонерка розповідає емоційно. Я навіть не знаю, що відповісти. Як сказали, що пенсія підніметься, а пенсія ще не спіла піднятися, як все вже подорожало. Хліб на 2 рублі, соляра на 2 рублі, а без соляри я ніхто і ніщо. От, бо лопатою тільки скиглити можна. Жінка та її чоловік скиглити не звикли, бо знають, сенсу в цьому немає. Тому працюють, не покладаючи руку, своєму господарстві, яке чи маленьке і може зватися натуральним. Саме зараз Галина обтрясає насіння соняшника, чавитимуть із зернят олію. Порадила вирощувати соняшник дочка, яка вже давно виїхала в Італію та має там невеликий бізнес із вирощування оливок. Каже, мама, то ж посій собі соняшника, та ж будеш мати чисту олію. От, і я не тільки хочу, да, не вродило, а я довольна цим. Того, що я буду чисту олію їсти без яду. Із соняшника на 10 сотих городу цього року вийде не так багато олії. Культура трохи не вродила, але бідон чи півтора пенсіонери матимуть. Я б казав Азару, бери лопату і не скиглі. А я б хотіла, щоб ті всі пани, що там скрізь, щоб хоч поняли, що ми не скиглі. Подружжя вирощує все, що тільки росте в нашій місцині та продає продукти на базарі. Це і виноград, і помідори, і яблука, і черешні, і персики, і гарбузове насіння, і горіхи, і полуниці. Господарство дає прибутки, але ж і вимагає добрячої копійки. Вашої пенсії, на що її вистачає? Мої пенсії, якби я одна була і десь у шалаші, що нічого не треба, то б вистачало, можна сказати, бо не треба ні шифера, от, нічого. Ну так як я живу своє господарство, підняв віхор кришу, от, правда, небагато упала, одна шиферина велика, от, слава Богу, вже треба купляти. То забор поламався, треба. Людям важко працювати в такому темпоритмі, але на державу вони не кивають. Доки можуть працювати, працюють. А підвищення пенсії для них наче жарт, хоч і не дуже кумедний. Світлана Поробок, Володимир Паламар із Миньковиць, Дунаєвецького району для інформаційного випуску.